Добрий ранок, з вами рубрика «Поради експерта». Я лікар-ортопед-травматолог Вадим Кравчук. Сьогодні ми поговоримо, зокрема, про таке захворювання, як п'яткова шпора. Що таке п'яткова шпора? Це деформація, яка виникає в області п'яткової кістки. Назва говорить сама за себе. Бачимо, як вона виникає. Так, отут так вона виглядає. На дане захворювання хворіють жінки старшого віку. Причинами виникнення даного захворювання це є ендокринні порушення, захворювання серцево-судинної системи, надлишкова вага, обмінні порушення, незручне взуття. Симптоми даного захворювання. Спочатку наші пацієнти говорять, що в них в ділянці п'ятки є натоптиж, який болить. Це не так. Це виникає перші прояви даного захворювання. Виникає подразнення цим п'ятковою шпорою в підошвеного апоневрозу. Виникає запальний процес, виникає дискомфорт. Багато хто пацієнтів порівнює цю біль як став на цвяшок. Тяжко зранку розійтися. Нестерпний біль пече в ділянці п'ятки. Ніякої локальної якихось деформації, припухлості ми бачити не будемо. Діагностика. Ми проводимо два методи обстеження. Це виконуємо рентгенографію в боковій проекції і проводимо УЗД-діагностику. От іменно на початкових проявах даного захворювання, коли тільки починає формуватися цей даний, як народі називають, шип, рентген-знімочок може не показати даної проблеми. Іменно УЗД-діагностика, яка виконується, дає можливість запідозрити запальний процес в ділянці підошвеного апоневрозу. Рентген виконується в боковій, де ми чітко бачимо, як вона виглядає і які її розміри. Лікування консервативне. Призначаємо спеціальні такі силіконові підп'яточники, які дають можливість амортизувати, пом'якшити подразнення в ділянці п'яткової кістки. Призначаємо курс протизапальної терапії і фізіотерапія. Гарно тут справляється, це лазер-терапія і ударно-хвильова терапія. Дякую за увагу. З вами була рубрика «Поради експерта». Я лікар-ортопед-травматолог Вадим Кравчук. Будьте здорові!